інших подій. Останній рік для телеканалу «Київ» виявився роком змін. У квітні 2020-го ми екстрено переїхали в нове приміщення і буквально на колінках писали новини, аби не випадати з ефіру. Це було важко, незвично, але ми впоралися. А від сьогодні ще й працюємо в новій студії. Про життя телевізійників телеканалу «Київ» в період змін. Далі. Це останні 3 секунди перед початком ефіру, який може тривати від години до 4. І сьогодні він особливий, бо рівно рік, як новини виходять зі студії на Подолі. Ми приїхали екстрено, бо на Хрещатику, де було приміщення телеканалу, сталася пожежа в колекторі з електропроводами. Канал знеструмили, тож вирішили терміново переїжджати. Всі в швидкому темпі мусили переїхати сюди. Ну, у нас на той час тут було пробудовано тимчасове СБ, і тому ми якби без втрат зайшли в ефір і загубили київську студію, скажімо так. Тобто у нас, в принципі, з початку березня вже тут працювала студія, з якою ми випускали деякі передачі. Все ідеально в ефірі, а що було за ним, випускова група новин не забуде ніколи. Це було дуже смішно, коли випусковий редактор, наприклад, писав текст в Word-і. Після цього цей текст в Word-і пересилався по месенджеру чи по пошті ведучому. Ведучий переписував його після себе, зберігав, знову пересилався по месенджеру чи по пошті для літредактора. Літредактор виправляв там помилки. В такому режимі ми працювали кілька тижнів. Найскладнішими були перші дні, бо ніхто не розумів, що і куди. Ця зміна потрапила на випускового редактора, який спіймав удачу за хвіст Юрія Гриника. Коли я прийшов зранку на роботу, я був шокований, тому що всього кілька комп'ютерів, немає абсолютно програмного забезпечення, як ми звикли видавати новини, де заливається відео, де тексти, все воно поєднано. Тобто мені довелося згадувати, як я працював там 20 років тому. Але якось ми впоралися. Напевно, в такій стресовій ситуації людина знаходить резерви. На колінках, у телефоні, у блокнотах і навіть вдома. Як тільки не нотували свої сюжети журналісти. Нас просто відправили додому, але не відпочивати. Ми сиділи і моніторили новини. І раз на годину, здається, у кожного з нас була включка. І за цю годину ми мали підготуватися повністю, максимально дізнатися всю інформацію про конкретну новину. І потім з дому я з планшету розповідала в студію, в ефір вмикалася і розповідала про якусь конкретну новину. Такий режим був кілька тижнів і поступово все стало на свої місця. Зараз, рік по тому, все по-іншому і навіть краще, ніж було раніше. А ще сьогодні так історично склалося. Ведучі телеканалу «Київ» від ранку вітають наших глядачів із нової студії. Всіх вітаємо, друзі, з понеділком вас! А я вже, напевно, традиційно в прямому ефірі завітала в студію, можна сказати, в новий кабінет доденних ведучих Лілії Гулей та Олесі Кобзар. Величезні плазми і Київ за спиною. Словом, розігнатися є де. Просторо. Справді, простір вирішує і твоє самопочуття. Дійсно, не знаю, можливо, тому що понеділок, але ми почуваємось якось свіжіше. Ну і ми не перші відкривачі. Вранці тут уже стартував ранок, були вже ведучі, вони трішки зігріли студію. Рік змінив нас до невпізнанності, але це ще не кінець, бо, як каже наша шеф-редакторка, далі тільки вперед і вгору. Вікторія Кисельова, Алевтина Булавська, телеканал «Київ».